Фаруза Ібрагімова – кримська татарка, переселенка. Активно займається громадською діяльністю. Популяризаторка кримсько-татарських традицій. Власниця закладу кримсько-татарської кухні в Миколаєві. Доброго вам ранку! Салям алейкум, собачий рвус хайрлоусу. Мераба. Мераба. Девочки теж нам мераба скажуть, звісно. Так, у нас є група підтримки наша, наші студенти, сьогодні майже студенти, які разом з нами будуть вивчати кримсько-татарську мову. І, до речі, хочу проанонсувати, що будь-хто може стати учасником нашого маленького ток-шоу, можете долучатися до нас, пишіть нам коментарі у Фейсбуці «Фан-клуб Новий день», і будемо з вами зв'язуватися, будемо запрошувати до нашої студії. Скажімо так, побачите, що відбувається в прямому ефірі, прямо в прямому ефірі. Ну, а, друзі, ми сьогодні будемо знову ж таки спілкуватися про традиції кримських татарів, так? Во-первых, хочу рассказать вам о самой основной традиции. Вот Лена сегодня, допустим, пришла ко мне в гости, да, с утра. И у нас принято угощать кофе. Поэтому я очень хотела бы, чтобы Лена отведала нашего замечательного ароматного кофе, кофе по-татарски. И мирно беседуя за кофе, мы вдруг с Леной решили сходить и украсить наш день. Подышать свежим воздухом, посмотреть, птичек послушать. А чем кава по-татарски відрізняється від звичайної кави? Ой, знаете, это такая шутка, и не шутка вовсе. Чем кофе по-татарски отличается от кофе по-турецки? Татары варят. Ага, можна сказати, український чай також відрізняється, українці запарюють чай. Да, запарюють, але не заварюють, розумієте? Дійсно, ми більше звикли до кави, яка є розчинною, тобто не залишає жодних слідів і так далі. А в даному випадку ви принесли, я так розумію, каву зовсім іншу. У нас заварний кофе, він вариться. Це також своєрідна традиція, так? Саме ну, у кримських татар дуже гостеприємні люди, і кофе – це основний атрибут. Це добрий ранок, це добрий день, це добре утро, це собачий ерфунгс хайрлоусон. Заварювати кофе потрібно в Турції, так? Ну так, да, і варити потрібно в Турції. А сьогодні у нас немає, на жаль, можливості варити, ми будемо його просто запарювати. А ми на следующий раз сваримо кофе, поп'ємо кофе і поговоримо на цю тему. Звичайно, звичайно, я згода. І, мабуть, дівчата також вже сидять вже і чекають, коли ж їм запропонують, коли ж вони зможуть скуштувати. Так. Є якісь нюанси для приготування кави по-кримсько-татарськи? Желание, хорошее настроение, улыбка, вода, кофе. Так, добре. І сьогодні також я розумію, що разом із кавою ви принесли ще це. Да, у нас кофе п'ється в прикуску з сахаром. Ми не мішаємо кофе з бутербродом, а з сахаром. Бутерброд – це друга історія зовсім. Но кофе п'ється в прикуску з сахаром. Особо відрізняється аромат кофе, тому що ти сахар можеш во рту розтворити стільки, скільки тобі хочеться. І тут ще є парварда. Парварда – це національна узбекська сладость. Вона робиться з крахмала і муки. Нічого вредного в цьому продукті немає. Ну, приємний, ніжний вкус. Дівчата, засвоїли? Як називається оця страва? Кофе – это хаве. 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 А ось парварда. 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 Шекер. Шекер – це сахар. Сахар, бачите, як просто? Томар шекер, хум шекер. Тобто, кремковий сахар – это томар шекер. Сахар-пісок – это хум. Тобто, хум – пісок, томар – кусок. Я взагалі помітила, що коли ми вивчаємо якісь декілька слів, от як ви сказали, пісок, сахар, так? То ми одразу вивчаємо... Парочку слов. Так, так, одразу декілька. Тому що у нас чітко вказується, у нас немає такого спільного вираження, там, допустим, хліб, просто хліб. Хліб буває різний, так? Або сахар. От бажання людини залежить, що йому подати. Тому одразу чітко говориться сахар-пісок, або сахар-рафінат. Томар шекер, хум шекер. Не можу не запитати на день гумору, чи вміють, чи полюбляють кримські татари жартувати. Ой, це окрема історія совершенно. Сьогодні 1 апреля, вас всіх поздравляю з вторим місяцем весни. Весна неутомимо к нам приближається. І, звісно, у нас є дуже багато шуток. І саме така розпространена, як на Востокі, шутка – це про Насреддіна. Хаджа Насреддін, пам'ятаєте, да, таке? Ну і дуже багато наших анекдотів, наших присказок, дуже багато. Це одної передачі не вистачить. У нас є актери, які
на этом только основываются и... Постійно жартують, жартують, так? Постійно. Так, і сьогодні ми з вами будемо вивчати нові слова, бо я вже бачу, що дівчата вже підготувалися, вони вже сидять і чекають, коли їм дадуть завдання повторювати слова і запам'ятовувати. Тому що я знаю, що Тетяна Макушева, зокрема, вже вивчила всі слова, і вона вже прямо з мене сьогодні тривала, коли вже будуть нові слова для вивчення. Сьогодні ми слова вивчаємо, пов'язані із стравою, так? От да. Весна, хочеться більше вітамінів. Зокрема, хтось біжить за фруктами, хтось біжить за овочами. Саме, от, я так розумію, буде овочеве, тому що перше слово – це салат, салата. Вже в будь-якому разі це будуть овочі. Овочі будуть, тому що ми уділюємо внимание базару, то есть базар – это повседневная наша жизненная необходимость, либо дача у нас на базаре, либо базар под домом, ну, в общем, как-то так. И на базар. Что такое базар? Там, де можна поторгуватися. О, це обов'язково. Як без цього? Я давайте пропоную вивчати нові слова, але для того, щоб дівчатам було набагато цікавіше, щоб вони запам'ятали ці слова, будемо начитувати, як правильно читати це слово, а вони нехай здогадуються, що, який овоч пов'язаний, я так розумію, з салатом, буде означати. Так, перше слово, як правильно читається це салата? Салат на кримсько-татарському. Салата. Ага, можете? Ударіння. Салата. Добре, наступне слово. Это овощи. Ми пішли на ринок за овощами. Так, сибзелер. Сибзелер. Дівчата, що це таке сибзелер? Сибзелер. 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 Можливо, це щось з петрушкою пов'язано? З петрушкою? Ну, тут є варіант. Селера є, можливо. Ще варіанти, пожалуйста. Я теж думала, що селера. Літній варіант. Ну, це общее название овощей. Сибзелер – это овощи. Просто загальне поняття. Так, так, так. Загальне поняття. Я так розумію, це овочі, це мається на увазі багато овочів, так? Да, у нас є які овочі, ми вже знаємо. Ви ж можете перечислити овочі на російському язикі, так? Ну, звичайно. Помідор, огірок, кабачок і пішов список. І пішов список у торбу, так? Помідор у нас даматес. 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 Чимось схоже на томати, так? Даматес. Ну, дуже схоже з турецьким, кстати. Дуже схоже. Там теж даматес. Далі бібер, наскільки я розумію, так? Ні, не бібер. Це ж не фібер, і не вайбер, да, і не бубер, і не бобер. Бібер. Бібер. Дівчата, що це таке бібер? Бібер. Ну, якщо нас... Боби якісь. Нет, общего звучания с бобами, там такого у нас нет. Бибер – это перец. Ну, то есть звучание, что это бобы, ну, никак не подходит. А мы девочек сегодня просто мучаем, да, с утра? Нехай прокидайте, нехай для них це перше квітня буде запам'ятовувальним. Це ми просто звикли, ми вже вивчали англійську, що є схожі слова з українською, і тепер думаємо, що і в татарській так само. Ні, татарські слова є, наприклад, ви ж знаєте, що таке тузлук? Ту-ду-ду-ду. Я буду так, я буду написати. Тузлук – це рассол. Очень такой соленый, крепкий рассол, в котором, ага, ну, что-то замачивается, да? А основа слова – туз. Остров Тузлу, помните, да? А туз – это соль. Ага. Ага, видите? К примеру, что такое килим? Ну, те, що це килим, я казати не буду, напевно. Ну, ви знаєте, так? Ви, як і я, любите помучити, дівчата. Ну, звісно. А основа йде від килим – це ковер. Такий килим, так? Так, так і є, схоже ж така ж, як і в англійському язикі. Давайте ми не будемо. Давайте, так, ми ж на базарі. Ми на базарі, так. Ми від базару пішли вже, від овочевого пішли вже на інші теми. Давайте спочатку з цим розберемося. Ми маємо наповнити нашу корзинку, щоб зробити салат. Так, так. А вже наступного разу будемо говорити про слова, які чимось схожі на ті чи інші. Далі, наступне слово. Хияр. Хияр. О, дівчатки, не треба догадуватися, я одразу скажу. Это огурцы. Огурец. Огирок. Хияр. Огирок. Хияр, так? Хияр. Хияр. Либо другое слово, еще более загадочное, но тоже что означает огирок, это бостан. Понимаете, просто вот кто-то татарин поехал в Америку. Чем баштан? Нет, просто, просто один татарин поехал в Америку и решил, соскучился за огурцом, и решил город назвать Бостоном, понимаете? Чтоб легче запоминалось. Да, чтоб легче запоминалось было американцам, что такое хияк. Да, мистер огирок. Добре, еще одно слово. Соган. Соган. Соган.
Соган. Я так розумію, ти без чого? Без чого салат, як би не салат, тому що яркий аромат лука в салаті, а потім взагалі цілий день. Це ж така прелість. Соган – це лук, який доповнює, звісно, наш салат. І хотілося б зробити акцент на тому, що буква «г» саме вимовляється як українська «г». Так. У нас схожість в цьому дуже велика. І ми говорили на прошлый раз, що «г» у нас точно така ж, як і в українському язикі. Так, давайте тоді, мабуть, знову ж таки протестуємо наших дівчат. І для того, щоб от зробити нам салата. Що для цього треба? Нам потрібні... Нам треба сходити на базар і купити себзелери. А які себзелери, будь ласка? Доматіс. Це що? Доматес. Доматес, помідори, хіяр, наче правильно, огірок. Ну і звичайно, як же без бібер, перцю. Бібер, мабуть, так? Ні, бібер. Бібер. Без перцю і цибуль соган. Совершенно верно. Дуже добре звучить, дівчатки, взагалі скоро зі мною будуть розмовляти на татарському. Цей бібер, це перець, який гострий, чи це салатний перець? Опять же, перець буває різний, і у нас чітко все це ограничується. Татло бібер – сладкий перець, аджі бібер – горький перець, томалах бібер – круглий перець, узун бібер – длинний перець. Тобто це все вказується. Який нам перець нужен? Татло. Татло бібер. Татлий бібер – це солодкий перець, так? Так, совершенно верно. А аджі бібер – горький перець. Ну, аджі – аджіки, аджіки, так. Так. Перчинка така. Ну що ж, слова ми запам'ятали. Дякую вам за такий корисний урок. І сьогодні ми дізналися про традиції, як зустрічати гостей. Так, зовсім-зовсім трішки. Я думаю, що ми ще поговоримо на цю тему. І мені б ще хотілося дізнатися про кулінарні шедеври, які от саме кримські татари. Що створюють, що готують? Чи їдять кримські татари український борщ? Ну, кримські татари дуже такі віртуози. У них є татарський борщ, розумієте? Він без свеклини, адаптували, так? Ну, соответственно, кухни настолько переплелись и настолько любят украинцы покушать, точно так же, как крымские татары. Кстати, это, по-моему, две нации, наверное, во всем мире, которые любят поесть вкусно и настоящую еду. В этом отличие от всех. То есть я была в Турции, и турки едят совершенно по-другому. И мы, у нас должно быть мясо, у нас должны быть овощи, зелень. Это должно быть все натуральное. То есть картошка фри у нас не еда. А вот, я скажу, у нас також картошка фрі, да, это не еда, а вот хаурлумуш-хартоп – это еда. Ну, естественно, с мясом. Дякую вам за таку корисну інформацію та цікаву. Наступного тижня ми з вами знову зустрінемося, знову будемо спілкуватися, про діалекти. Адже в кримсько-татарській мові, як і в багатьох інших мовах, як іноді і в українській мові, є свої діалекти. Тобто слова, які звучать однаково, але мають інше значення, або навпаки. Як Бостон, так? Одне слово має декілька різних звучань. Ще раз вам дуже дякую. Нагадаю, що в нашій студії була Фіруза Ібрагімова. Дуже вам дякую. Спасибо всем, удачного дня, хорошей весны и хороших новостей.